Добрий день. Таксі замовляли? У нас тут, знаєте, не зовсім звичайне таксі. Мені там дають якісь папери, я їх заповнюю, підписую, і мене відразу виводять на задній двір ТЦК, грузять в автобус і кажуть, вітаємо в Збройних силах. Після фронту і полону дуже сильно почали злити п'яні. Я сам злякався, що в подібній ситуації можу якогось такого чувака ненавмисно вбити. Бо я реально не запам'ятав моменту, як я йому втечив. Реакція на будь-які стресові події в житті тепер виключна агресія. Психічні розлади не лікуються швидко. Це, скоріш за все, цитуючи Хемінгуея, свято, яке завжди з тобою тепер. В моєму випадку перевішали на вуха і били струмом через голову. І іншому полоненому чіпляли на соски, били струмом в серце. В Луганську МГБ ЛНР є жінка, яка полюбляє це робити, вішаючи електроди на геніталії. Так, їдемо. Їдемо на Хрещатик. Та я вже підходжу. До речі, чекаємо на таксі, де буде дуже особливий водій з дуже особливою історією. Добрий день. Таксі замовляли? Добрий день! Ой, сорі, а чуть не поцарапала машину. Добрий день. Наш герой сьогодні Євген Шибалов, ветеран російсько-української війни, колишній військовополонений, а зараз і вперше у своєму досвіді таксист. Хоча 2 місяці тому ще працював начальником управління в Міністерстві ветеранів, звідки звільнився, заявивши про систематичне приниження своєї гідності. А в який момент ти вирішив почати таксувати? То як звільнився з роботи, треба ж було на щось жити, бо, чесно кажучи, держава не дуже щедрий роботодавець. А оскільки я хлопець чесний і дурний, який хабарів не бере, то в безробітне життя я пішов без фінансової подушки безпеки, таксую на своїй машині. Просто щоб банально заробити собі на їжу. Єдиний мінус зараз для мене таксувати в Києві, що дуже швидко темніє. А після контузії в мене сильно послабився нічний зір, і в темряві я реально як кротик. Тому я дуже чимненький, як тільки стемніло, відразу додому. Ну і в принципі контузія, на жаль, така падлюча штука, що дуже часто набагато пізніше б'ють саме по очах. Після заяви на звільнення Євген написав резонансний допис, де вразив брутальною лайкою, якою, мовляв, постійно його обзивала безпосередня керівниця. За кілька днів у Міністерстві ветеранів повідомили, що звільнили заступницю міністра Руслану Величко, хоча вона згодом заявила, що це ніяк не пов'язано із закидами з боку Шибалова, і пішла вона з посади за власним бажанням. Ось тут Міністерство ветеранів з боку від цієї будівлі. Всередині. Да, і тому, коли я таксую, то кілька разів на день проїжджаю по свою колишню роботу. Таке дуже цікаве відчуття. Ти приїжджаєш, тебе ще тригерить міністерство, коли ти поруч приїжджаєш? Насправді найбільше мене тригерять штуки, пов'язані з полоном. І навіть якщо мені сняться жахіття, то вони всі про полон. Нічого про фронт. Тригери, пов'язані з роботою і з полоном, в мене зараз дуже сильно схожі. Бо це саме оце відчуття, коли тебе принижують, а ти при цьому беззахисний і не можеш відповісти. От мені довелося його пережити, так сталося двічі. Що мене здивувало, що навіть після того, як я подав заяву на звільнення, ніхто не спитався, чому я вирішив так зробити. Так ніби всім було трошки по барабану. Звільняється і звільняється, хай йде собі. І вже дізналися всі з Фейсбуку? Так, вже, власне, дізналися з Фейсбука, бо коли я звільнився, я подумав, а чи є в мене причини про це мовчати? Подумав і вирішив, що немає. Мені було дуже образливо це чути на свою адресу, причому регулярно. Ладно, окей, якщо я поганий, звільніть мене один раз, вискажіть все і звільніть. Давайте на тому закінчимо. Але я сам прошуся, кілька разів намагаюся звільнитись, не відпускають, але при цьому розказують, який я дебіл. Першу заяву на звільнення я написав десь через 3 тижні після початку роботи в міністерстві. Я її сильно поважав, як дуже дієву, патріотичну, активну людину, тому і погодився з нею працювати. Я зрадів, що в мене буде така керівниця. Але виявилося, що попри те, що ми знали одне одного багато років, багато чого я про неї не знав.
Наприклад? Наприклад, її манеру поводження з людьми, які від неї в чомусь залежать. Прилетіти насправді могло за що завгодно. Типу, якого хуя, всі сидять, працюють, ти там на якісь курси ходиш. А долбойоб за що сказала? Забагато за що, ну, регулярно. Та може скаже, що ти там часто зривав якісь дедлайни або там не з'являвся на зустрічі? Ні. Такого не було. По всіх, ну, якби, внутрішніх КПІ, як це називається? Ну, так, KPI. KPI. Ну, якби структурний підрозділ, який я очолював, завжди був серед лідерів. Мені було дуже образливо це чути на свою адресу, причому регулярно. Ладно, окей, якщо я поганий, ну звільніть мене один раз, вискажіть все і звільніть. Ну, давайте на тому закінчимо. Але я сам прошуся, кілька разів намагаюся звільнитись, не відпускають, але при цьому розказують, який я дебіл. Були тут після обстрілу вже як таксі? А ще ні. От це вперше. А взагалі на вибухи як реагуєш? Дуже цікаво. Вони мене не лякають. Але якщо я сиджу з кавою на балконі і починає десь працювати ППО, збивати щось наді мною, то я просто лягаю і п'ю каву лежачи. Ну, бо балкон він якраз такий висоти десь до пояса і дуже сильно нагадує окоп. Він такий вузенький і такої самої глибини виходить. Як кажуть в армії, твоя війна тебе знайде. Ховайся ти від неї, не ховайся. Ну, третя штурмова розважається. Я сьогодні вже бачив чувака з таким шевроном. А то в нас з вами якби вийшов взагалі такий ностальжий маршрут. По дорогою до Лісової Поляни ми ще будемо проїжджати Шевченківське ТЦК, де я, власне, і записався добровольцем в армію 24 лютого 2022 року. Я піднімаюсь в 207-й кабінет. Мені там дають якісь папери, я їх заповнюю, підписую. І мене відразу виводять на задній двір ТЦК, грузять в автобус і кажуть, вітаємо в Збройних силах. А ти проходив якусь службу в армії раніше? Ніколи. Ну, там срочку. Ні. Тобто стріляти взагалі не міг? О. І що далі? Поїхали вчити стріляти? Ні, поїхали в частину отримувати зброю. А хто вчив стріляти? Стріляти нас вчили вже в травні. А так ми з першого дня були на обороні Києва. Наступна наша зупинка – центр психічного здоров'я Лісова Поляна під Києвом. Тут, після 6 місяців у полоні та лікування у психіатричному стаціонарі, Євген двічі проходив реабілітацію. Це коли ти лежав в 23-му? 23-й рік, так. Угу. А другий вже коли я працював в міністерстві і вперше відчув, що це таке, то теж мені знадобилася реабілітація. Обидва рази це був жовтень. В жовтні тут дуже красиво, а тут живуть білочки. Ну, привіт, собака. Пам'ятаєш мене? Ну, тут реально дуже багато всього. Тут живе поні з блакитними очима. Чудовий персонал. І така дуже позитивна атмосфера. І багато хто приїжджає, ну вже знає це місце, приїжджає, якщо хоче чимось підтримати військових під час реабілітації. Наприклад, одного разу сюди приїжджали з майстер-класом викладачки аргентинського танго. О, ти танцював танго? Да, і мені так сподобалося, що ми потім з жінкою ще брали в них приватні уроки і просто ходили на заняття. Привіт. Зірка в мене, Я не спеціально. Ви з всіма пацієнтами так товаришуєте? Ну, з дуже багатьма. Ну, не з 10 тисячами, які за повномасштабку, але ну, багато хто є друзями вже там 14-го року, хто повертається, хто лікувався раніше, хто повторно, з ким підтримуєш зв'язок телефоном, тому що ну, це ж важливо. Ну, а як по-іншому? Вони ж працюємо для найкращих. Ну, скажіть, от за вашим досвідом, ну, треба всім проходити через реабілітацію? Чи Ні, все-таки? абсолютно ні. Ну, точно ні. Багато людей справляться самі за рахунок ресурсу певного, родини, роботи, соціалізації якоїсь. Це міф, що кожному потрібен. Підтримка може бути потрібна різного плану. Працевлаштування, переорієнтація в професії, там, не знаю, соціальні якісь штуки. Але це не про лікування, не про реабілітацію, це точно. А багато вас повторно потрапляють сюди на лікування? Ну, не так, щоб багато, але ж травматизація нова стається постійно. Нові втрати,
нові поранення, там, нові випадки вибухової хвилі дії на мозок, або загострення стану, якщо це вже людина демобілізована, але все одно стани ж періодично загострюються. От як Женька до нас так поступав, коли йому стало в певному періоді гірше, наприклад, і дати треба стабілізацію. Коли ти потрапив в полон? Наприкінці травня 22-го року під Мгм. Попасним. Угу. Ми тоді були придані до 72-ї бригади і разом з нею мали утримувати коридор з Лисичанська на Бахмут, щоб могли відступити ті частини, які були під загрозою опинитися в котлі. Але в якийсь момент сталося так, що нас спіткала типова доля приданих підрозділів, що коли була необхідність відступати, бригада своїх вивела, а нас лишила навіть без зв'язку. І ми просто оборонялися в 4 на одній позиції, вже не знаючи, що тут нікого нема ще півдня, поки не опинилися в повному оточенні. Наскільки ти відчув різницю попасти в полон з Донецької з Покровською пропискою? З Донецької області, так. Так. Дуже сильно до місцевих вони ставляться гірше, ніж до всіх решта, бо в їхньому розумінні солдат з Полтави, з Києва це просто ворог, а місцевий це зрадник. Ти зрадник, ти чомусь, продався нацистам і виступив проти свого народу Донбаса, хоча насправді ти мав би бути за нас. Саме в місцевих вибивали зізнання, що вони є чи то агентами СБУ, а мене, як людину з досвідом в міжнародних структурах, що я є американським шпигуном. А найжорсткіше катування яке? Струмом. Угу. От дуже полюбляють вони ці польові телефонні апарати, які можна просто підключити електродами до людини і крутити ручку генератора. Це дуже боляче і не лишає ніяких слідів. Окрім цього, полюбляють звичайні електрошокери, теж активно ними користуються на допитах. Наприклад, саме в Луганському СІЗО, не знаю, чи так роблять ще десь, полюбляли, наприклад, викликавши на допит, полити одяг водою і потім бити шокером. Щоб був сильніший удар, щоб вода проводила конкретно з тапіком, як ми його називали між собою. То тут така йшла градація зростання тортур. Спочатку тобі просто щоб продемонструвати, що ти не в казку потрапив, дроти намотують на пальці рук. І б'ють струмом в перервах, задаючи всякі цікаві питання про твоє життя і про все решта. Якщо ти впираєшся, не кажеш те, що хочуть почути, чи їм здається, що ти щось приховуєш, то тоді вже починають експериментувати. В моєму випадку перевішали на вуха і били струмом через голову. Іноді іншому полоненому чіпляли на соски, били струмом в серце. Я чув від інших полонених, Богу дякувати, не потрапив до цієї мегери, що в Луганську в МГБ ЛНР є жінка, яка полюбляє це робити, вішаючи електроди на геніталії. Вони просто всім погрожують віддати тебе цій жінці. А вона місцева чи не знаєш? Я думаю, що місцева, бо всю брудну роботу росіяни завжди доручають місцеві. Такі вони тут коні, да? Бананчик будеш? От. Бачиш, це ж правда смачніше, ніж якась дурна земля з щином. А мені. А тобі? Тільки не вкуси мене, я тебе дуже прошу. Ой. Ой. Які голубі очі. Да, бачиш, мої голубі очі. На, пані поні, тобі ще бананчика. Так, не вестиш своєму. Коні. Поні. Пані поні. Які наслідки, власне, биття струмом через вуха і мозок мали? І чи тобі якось це визнали? Тобто в Україні визнали, що це пов'язано з вами саме тортурами в полоні? Після таких процедур вся лобна доля мозку, обидві півкулі, в мене в таких мікрошрамах. І, власне, з цим виявилися пов'язані регулярні головні болі,
або там, під час стресу, або коли просто піднімається тиск, от якраз зачіпає якби, судини, оці пошкоджені ділянки, і починає дико боліти голова. Угу. І це зафіксували і на МРТ, і енцефалограма. Угу. Але коли я проходив ВЛК після полону, мені відмовилося це визнавати як травми, пов'язані з захистом батьківщини. Бо тоді не було процедури, яка би дозволяла шкоду для здоров'я, отриману в полоні, ну, якби зафіксувати як бойове поранення, отримати якусь компенсацію або що. А зараз є така процедура, що якщо ти поранення маєш в полоні? Я чув, що є. Ага. Мене запевняли, що потім це пофіксує. Більше того, невролог військового госпіталю переконував мене, що це в мене просто вікові зміни. Є в мене дуже повчальна історія про користь реабілітації після полону. З нами був в полоні і приїхав в одній партії на обмін хлопець, який відмовився від реабілітації. Бо він приїхав такий переповнений жагою помсти і сказав: все, пацани, не хочу ніякої реабілітації, я поїду далі тих підарів їбашити. Написав рапорт, відмовився від реабілітації, там, на третій день після обміну вже поїхав в частину. А згодом я дізнався, що вже в Україні він отримав 4,5 роки у в'язниці. Це сталося через випадок насильства. Він був у відпустці після фронту. І десь в якійсь кафешці випивав зі своїми друзями. А за сусіднім столиком, це було десь на заході України, сиділа компанія місцевих бізнесменів. І коли вони почули, що він військовий, вони почали йому казати, що він дурень, що пішов воювати, а вони великі молодці, що змогли відкупитись. І ще й почали махати в нього перед обличчям своїми гаманцями, мовляв, подивись, чувак, в чому сила в цьому світі. Закінчилося це тим, що він скалічив цих 4, і їхні гаманці позапихав їм в горлянки. І отримав за це 4,5 роки в'язниці. Тому якби, не можна нехтувати реабілітацію. Тобі так тільки здається, що ти, можливо, пощастило і вийшов там без особливих наслідків. Наслідки тебе не здоженуть. Завжди пам'ятай, що це тепер твоя психіка грає з тобою в марафон. І вона через багато місяців чи навіть років після цих всіх жахіть може підготувати тобі якийсь сюрприз. Ще в мене є фантомні клопи. Бо в нас в камері в СІЗО було дуже багато клопів. І вони от по нас повзали, кусались. І іноді, попри те, що я знаю, що їх немає, я їх відчуваю. На жаль, психічні розлади не лікуються швидко. Угу. Це, скоріш за все, цитуючи Хемінгуея, свято, яке завжди з тобою тепер. Угу. Тому ти мусиш дуже сильно потім прислухатися до себе, щоб вчасно відчути, коли тобі стає гірше. А особливо відчути, коли це може становити загрозу для інших, особливо для твоїх близьких. От я найбільше чого боюся і боявся повернутися з полону такою людиною, яка життя з найближчих людей перетворить в жахіття. Угу. І саме через те я дуже охоче погоджувався і на лікування, на терапію, на роботу з психологами, чемно приймаю ліки. Бо я не хочу, щоб страждали люди, яких я люблю. Угу. Все-таки ти вже довший час цивільний, тебе самого вже як немає в цивільних оцього страху, що буде гірше, в сенсі, що багато хто не пройде реабілітацію, багато хто не зможе справитись і хоче пройде реабілітацію. Що я таке вже не раз чую тезу, що після війни буде гірше всередині суспільства. Що ветерани цивільні все-таки будуть конфліктувати і буде купа неприємностей. По-перше, як ветеран, я зміг би переконати іншого ветерана все-таки пройти реабілітацію, якщо він відчуває якісь проблеми. Угу. І насправді те, про що ви говорите, ці всі очікування і побоювання, це і була одна з причин, чому я погодився йти працювати в Міністерство ветеранів. Бо я виходив з того, що якщо проблемами ветеранів займатимуться інші ветерани, значна частина цих проблем зникне, бо з ними спілкуватимуться люди, які їх розуміють. А що ти? Наприклад, під час моєї роботи в міністерстві був такий випадок, що військовий з ампутацією дуже довго скандалив з місцевою соціальною службою через
питання пов'язані з протезуванням, з якимись виплатами. Коротше, влаштовував всім вирвані роки до тих пір, поки начальником місцевого департаменту ветеранської політики не став власне ветеран, який приїхав, просто з ним особисто поговорив. І вони буквально в 15 хвилин вирішили всі спірні питання, зробили селфі на пам'ять і розійшлися довольні одне одне. А що ти порадив все-таки цивільним, якщо буде якась ситуація, де ти не завжди знаєш, як себе краще коректно повести? Головне робити це без агресії. Бо агресія, по відношенню до ветерана, я про себе не знаю, яку реакцію в мене викличе чиясь таке побутове хамство. Тому я стараюся в ці побутові конфлікти і не вступати. Ветеран, в якомусь сенсі, якщо вже ветерани претендують, причому обґрунтовано на статус найкращих людей цієї країни, то вони повинні усвідомлювати, що це не тільки привілей, а ще й відповідальність. Тому якщо він скаже, та я за вас воював, та я їбав, танки гриз, як барбарис, ти скажи, друже, ти хіба для того воював, щоб зараз, нам було поруч з тобою неприємно? Щоб ми ж хочемо, щоб поруч з нашим захисником нам було комфортно і затишно. От мене дратують дві категорії цивільних. Це, власне, ухилянти, ті, хто прям свідомо ухиляється від свого військового обов'язку. І чомусь після фронту і полону дуже сильно почали злити п'яні. Можливо, це якийсь такий армійський тригер, який я привіз із собою, бо в армії дуже сильно зневажають аватарів. Вважають це дуже безвідповідальною поведінкою для воїна. Але от раптом з'ясувалося, що таке ставлення до аватарів я забрав із собою. Від п'яних мені відчувається якась потенційна агресія, на яку я теж реагую агресією. Коли ветеранів називають попаяними, це іноді дуже цікаво проявляється. В мене всі негативні емоції замінилися агресією. Тобто ніякого суму, розпачу, відчаю, не знаю, нічого такого. У мене реакція на будь-які стресові події в житті тепер виключна агресія. Три речі в моєму житті, які в мене були коханням з першого погляду. Це моя кохана жінка, моя кішка і бокс. Люди, які в боксі не розбираються, вважають його жорстоким видом спорту. Насправді я мало звідки виходжу таким заспокоєним і умиротвореним, як з боксерського залу. Дійсно, все, що сталося поганого, все, що там накопичилося в душі, якесь напруження, агресії, можна запросто залишити тут і піти звідси абсолютно спокійним, абсолютно таким врівноваженим. Тобто, тут мені дуже подобається тим, що дійсно є атмосфера такого клубу, з серії «В кого ключ від зала, то і тренер». А решта просто займаються в своє задоволення. Тобто кілька вечорів на вечір група джентльменів збирається, щоб трошки набити одне одному морду, але без жодної агресії. Спорт всім треба, як на твою думку, ветеранам? Так. Тут я двома руками і про всяк випадок ще ногами буду голосувати за те, що да. Тобто, якщо говорити, власне, про ментальні проблеми, то той самий ПТСР, він може хитнути як маятник або праворуч, або ліворуч. Ліворуч – це мій випадок, схильність до депресії. І в крайньому, самому негативному випадку, якщо запустити, до суїциду. А фізична активність – це найкращий спосіб підтримувати себе в такому стані, який додає тобі життєрадісності, жаги до життя. І навпаки, якщо маятник хитається праворуч, і внаслідок стресових розладів ветеран схильний до агресії, то нема кращого місця, щоб в безпечній формі купірувати агресію, ніж боксерський зал. Куди ми їдемо? Ми їдемо на залізничний вокзал, біля якого є воєнторг. А чому тут перекрита дорога? Не знаю, чомусь перекрито. Об'їдемо, ладно. Бо я замовив там зимові берці для свого брата, який зараз служить в десантно-штурмових військах.
От щойно йому виповнилося 25 років, йому прийшла повістка. Він не став ховатись, він якби, чесно пішов служити. Ну, а хлопець молодий, здоровий, не п'ющий, якби, його відразу радісно забрала до себе десантура. Там соломони були 42-го розміру, чорні. І таке ще питання. Трекінгові шкарпетки під них. Зимою, так. Все, щасливо, дуже вам дякую. І ми з ним жартували багато про те, що чомусь українська армія не може без того, щоб в ній не служив хоч один солдат Шибалов. І щойно один списався, другого відразу мобілізували. Ну і тепер я розумію, що відчувала моя родина, коли я воював. Бо коли він йде там на бойовий вихід і на тиждень зникає зі зв'язку, ну реально можна посидіти, поки він там дасться чути. А що ти йому радив? От, якщо чи не був розгублений, багато хто розгублений, що чекати? Як, от, що якісь поради ти давав брату? Ну, що можна порадити молодому солдату? Доволі очевидні базові речі. В бою триматися подалі від аватарів і дебілів. Бо це якраз найбільша загроза твоєму життю. Як кажуть в армії, нема ворога страшніше, ніж начальник довбойов.